Фармадол – таблетки від головного болю. Друзі, це другий сніданок, і ми продовжуємо. І зараз саме час поговорити про здоров'я. І насправді, ризик захворіти весною, він набагато вищий, ніж зимою, тому що фактично мороз, він стерилізує повітря, і віруси розповсюджуються не так швидко, а весною середовище навпаки сприятливе, тому що повітря вологе, і це класне середовище для того, щоб віруси розмножувалися, але лякатися не треба. Ну, а якщо до цього додати, що було опалення, потім його вимкнули, на вулиці досить холодно залишається, то що з цим всім робити і як рятуватися? У нас є людина, яка і допоможе, і розкаже, і попередить. Це лікарка-терапевтка Мар'яна Селюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Чи дійсно весна, вона стає ще більш небезпечним моментом, сезоном для захворювань, аніж зима, наприклад? Ну, наразі кожна пора року, вона для вірусу хороша. Ми, розумієте, коли ми говоримо вірус, ми беремо грип. Але ж вірусів дуже велике розмаїття, і, скажімо, для грипа певна сезонність дійсно існує. А для інших вірусів вони протягом року. І вони можуть бути і тут, бачите, те, що весна, тут ще грип на хвості, як то кажуть, активний, і вже і інший вірус підтягнувся. І оцих вірусів, що викликають респіраторні захворювання, зараз можна сказати, і більше, і ми трошки недбало відносимося до свого здоров'я. Але у нас є конкретні симптоми. По-перше, це болить горло, Так. нежить, немає температури і страшенно болять вухи. І це все триває по декілька тижнів. До вас такими симптомами нині звертають, тому що у нас і колеги перехворіли, і знайомі. Ну, звичайно, але вони, дивіться, вони дуже рідко, ну як сказати, вони не завжди об'єднуються в одного пацієнта. В одного може бути лише горло, в одного нежить, а в одного всі три. І дійсно, без температури, от якраз чим відрізняється грип, і, можливо, він в цьому плані кращий з позиції нас, медицини. Грип дає зразу дуже високу температуру, дуже високу. Решта вірусів низьку або взагалі нема температури. До чого це призводить? Нежить, але я йду на роботу, бо зупиниться оберти навколо Сонця всіх планет. І я йду на роботу. На завтра нежить в двох, в трьох і взагалі отак всього колективу. І оце є притаманно іншим вірусам, які викликають респіраторні захворювання, але не от самому грипу. Так, з цими симптомами приходять. Що з цим робити? Перше, подумати про того, хто буде з тобою контактувати. По можливості залишитися вдома. Через те, що ти далі ділишся, навіть своїми рідними і близькими обов'язково ділишся. І на сьогоднішній день це є симптоматичне лікування. Ми лікуємо симптоми. А чи можна займатися самолікуванням от в такому випадку, коли ти не знаєш, чи краще йти до лікаря? Я вам скажу, ступінь вираженості цих симптомів, наскільки вони впливають на якість вашого життя. Якщо вже ми зовсім не можемо витерпіти, ми мусимо звернутися до лікаря. Але якщо це так посередньому, і ми можемо справитися, ми знаємо методи, які ми можемо застосувати. І ви уявляєте зараз навантаження на лікаря, коли дійсно активізувався оцей вірус респіраторний, і ви кажете, забагато, так, людей, і ми маємо інших багато проблем у лікарів, то наскільки він спроможний охопити всіх? Ось, Мар'яна Миколаївна, подивіться, от я що зробив? Пощастило те, що це був не мій ефірний тиждень. З вечора у мене почало якось свербіти горло, я його засмоктав оцими пігулочками. Любими, так. Воно пройшло, але все перейшло в нежить, і десь днів 7, бо це добре, що я не бачив ні Оленку, нікого, я пересидів вдома, але це ж було просто, як оце потоп зараз на Дніпрі, так у мене з носа лилося. Ну, але я не чіпав ні лікаря, нікого, пережив. 7 днів, десь бачите, так, в середньому. Нежить, яка лікується, проходить за тиждень, а яку ви не лікуєте, проходить за 7 днів. Це правило таке, знаєте, загальностандартне, але покращити якість життя в період нежиттю вам варто було би сольовим розчином промити. Знов-таки промити не так, щоб через вуха все виходило, а дуже легенько, охайненько зробити. Тобто на склянку води ложка солі. Можливо, це календули розчин, ромашки, любий такий розчин ви промили легенько двічі на день, не так, що ви миєте без кінця, і ви взагалі на виворіт носа вивернули. Але ж, дівчатка, от подивіться, наші люди що роблять? Вони ж, мало хто починає колотити, вони йдуть в аптеку і купують
і там... Принаймні там є ці розчини, знаєте, якщо бачить хтось цей шлях, зараз це без рецептури, ми не будемо дуже категоричними казати, не йдіть в аптеку. Ви можете, да. Давайте поговоримо про це трошки пізніше. Зараз подивимося, чим все ж таки лікуються, наші, да. так, українці, що їм радять в аптеках. Давайте подивимося сюжет і поговоримо. Марина вже більше тижня мучиться із симптомами застуди. Вона навіть на роботу останні кілька днів не приходила. Вже тиждень я хворію, в мене болить горло, нежить, закладує вуха, відчуваю слабкість у тілі загалом. Важко дихати вночі, тобто дуже погано сплю із-за цього. Дівчину дивує, що при всіх симптомах немає температури. Зазвичай при таких симптомах з'являється температура, вона невелика, 37,5-38, звичайна. А проте цього разу дуже дивує, що температури як такої немає, просто звичайні симптоми, схожі на ОРВІ, але поки що до лікаря не зверталися. Як виходить із ситуації і чим допомагає своєму організму, розповідає далі. Рятую зазвичай це гарячим чаєм, п'ю протизапальні пігулки, спреї, таблетки від горла. А чи відчувають підступи хвороби українці і на що скаржаться найчастіше зараз? Кашляю, там горло болить, та й все. Нежить, кашель іноді. Нежить, слабкість, кашель. Горло і нежить. Якщо симптоми в українців схожі, то методи лікування різняться. Я звертаюсь до лікаря, коли я сумніваюся, що зі мною. Ну, своїми аскорбінкою, там, ну і ще лікар призначає. Без лікаря я не приймаю ніякі рішення. П'ю теплий чай, менше всякої хімії їм, я маю на увазі, там менше ліків, тобто зразу мед їм. Переважно народними методами. Гарячий чай, інгаляції із трав найчастіше. Цікаво, що порадять при заявлених мною симптомах у пересічній аптеці. Заходжу і починаю скаржитись на погане самопочуття. Підкажіть, будь ласка, може щось від нежиттю, від горла? Такий якийсь стан хворобливий. Температура є, немає? Ні, немає. Плюс евкаліптові масла. Ну, ти вірус не можна щось взяти, в принципі. Можна ще такі от чайочки, вони чисто будуть полегшувати вам ваш стан. У наступній аптеці мені порадили Тут посилено буде більш як знеболююче. Таблетки, так? Ну, це від горла. не капсула, а льодяники для розслаблення. А це спрей для носу. Можна взяти руку, наприклад. Це буде вірусу такого плану. для об'єктивності. Заходимо іще в одну аптеку. Таблеточки чи є? Є противірусні препарати, які вбирають симптоматику. Чи можна дати таблеточки противірусні, плюс ще є. І симптомний вірус буде вбивати. Для спрей льодяники. Спрей. До слова, вартість препаратів, які рекомендували в аптеках, різниця кардинально. Цікаво, що в останній аптеці мене навіть не запитали про симптоми, а нарахували найдорожче. Ось скільки може коштувати набір із крапель для носа, ліків для горла і противірусних засобів. Це все разом 366,50. Це пластинки, це 270-80. Це 827 гривень. Тому при будь-яких проявах хвороби відразу проконсультуйтеся з лікарем, щоб не витрачати зайві гроші і не нашкодити здоров'ю. Мар'яна, от це абсолютно я. Я теж приходжу так в аптеку, кажу, дайте мені щось від носа, від горла, щось хороше. Так взагалі можна? Фактично це теж самолікування за порадою фармацевта. За порадою фармацевта. Найкращий дійсно варіант в цьому випадку – це консультація лікаря, це безперечно. Але враховуючи дійсно навантаження сьогодні на лікаря з врахуванням нашої ситуації, коли ми маємо багато інших проблем, почніть дійсно з народних методів, почніть з промивання, почніть з полоскання горла, у вас є чим дома, у вас є те, до чого ви можете просто в рамках своєї квартири зробити собі от молоко, мед, масло, тепленьке молоко і попити, і горло буде набагато легше горло. Ви можете, якщо з'явився кашель, подихати над картоплею, але обов'язково в лушпайках, або просто навіть лушпайки відварити, і Пам'ятаю, ми подихати. в жовтні щось Ми подібне це робили. От просто єдине, це не повинна бути дуже гаряча і отак дуже носом вниз, щоб опекти також. Вже трішечки вистигла. Тоді Це як можна. Це як інгаляція буде, правда? Це буде як інгаляція, да.
Спробуйте з таких домашніх засобів. Якщо ви бачите, що є якесь погіршення, дійсно, зверніться все-таки тоді до лікаря. Або кожна вже більш доросла людина, вона якісь має свої певні вже, сказати, вподобання, не вподобання. Льодяники ми всі знаємо. Можна брати льодяники, але не треба фокусуватися на самих дорогих, бо не завжди ціна визначає якість препарату. Ми побачили, що там є і по-людськи, там 100-200 гривень, а одна 800 нарахувала Богданові. Найкраще, порадитися з лікарем – це, безумовно, найкращий варіант. Але почніть все-таки дійсно, розвантажте трошки лікаря. Це у нас фактично від кашлю, від горла. Якщо ми кажемо про нежить, дуже часто, що судинозвужуючі препарати, їх не можна більше тижня, наприклад, капати. Більш того, їх не можна більше 2 разів на день. В нас буває, тобто рекомендуємо ми для полегшення, дійсно, щоб сон був повноцінний, на ніч закрапати і десь посеред дня. А із народного тоді що для носа? Для носа промити сольовим розчином, промити ромашкою, промити. І якщо це вже, я ж кажу, вкрай, тоді тільки звертатися до цих крапель. А так, оце лише промивання і санація, так би звана. Був такий метод, коли з цибулю натирали і сок, то випікали геть все цим Тобто соком. не треба, а якщо розчинити? Можна. Якщо певну концентрацію, як така дезінфекція, певною мірою То від вона всього допустима. цибуля вже буде. Цибуля А від чесничок всього. погризти? Будь ласка, і пампушки з чесничком так само, Можна. але це не буде великою такою. До речі, були колись порошок на основі часнику і прискали так вовніс, і таким чином вважалося, що є захист. Тобто експериментувати з народними методами теж треба обережно, а от щоб не захворіти, якщо можна дуже коротко, що зараз варто робити, щоб укріпити свій імунітет? По-перше, зараз не ходити, менше спілкуватися з тими, що хворіють, мати таку дистанцію, менше обніматися, цілуватися і, якщо десь якась потреба, маску. А імунітет лише тим, що тепло вдягатися, не бігти голому на вулиці, хороше харчування, вітаміни, повноцінне харчування, не викидати якісь вітаміни і дійсно якесь певне загартування організму, це є і захист. Ну і дивіться другий сніданок. Ніколи не пропускайте, коли до нас в гості приходить Мар'яна Селюк, тому що це теж така додаткова, фактично безкоштовна пігулка для зміцнення нашого здоров'я. Ви нас сьогодні заспокоїли, розказали, що робити. Все ж таки, самолікування, воно треба дуже бути обережним. Краще звертатися до лікаря, правда? Звісно. Щоб не затягувати свою хворобу на 3 тижні, як зараз все це хворіють. Правильно? Тобі чітко розкажуть, що робити, як робити, щоб це ще більше не зашкодило твоєму здоров'ю. Дякуємо вам, а ми повертаємося за ним. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимими. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якої ви позбулися. Дітей у вас взагалі нема. Нема. Шок. Не хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.